Підготовка зустрічі Сі Цзіньпіна і Джо Байдена триває. Незабаром Вашингтон відвідують китайські урядовці. Про це повідомляє The Wall Street Journal. Мовляв, уряди обговорюють візити високопоставленого чиновника з питань економічної політики Китаю та міністра закордонних справ. За інформацією видання, також запланований візит віце-прем'єра Китаю Хе Ліфена. Сам лідер Піднебесної може відвідати Сполучені Штати Америки в межах участі у саміті АТЕК у Сан-Франциско вже у листопаді. Ну, журналісти переконані, що такий захід міг би дати послаблення потужності і напружених відносин між державами. Ситуація загострилася на початку року, коли над Штатами зафіксували китайську повітряну кулю. Як тоді писали західні ЗМІ, Китай міг використати її для спостереження за американськими секретними об'єктами. Ну, адже Байден назвав Сі диктатором. Також дуже відрізняється і зовнішня політика двох країн, в тому числі щодо війни Росії проти України. Юрій Олійник, експерт недержавного центру Української студії стратегічних досліджень, керівник дослідницьких програм, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Юрію, доброї вам ночі. Доброї ночі, вітаємо. Ночі, слава Україні. Героям слава. Ну, видається таким достатньо несподіваним оцей можливий візит Сі Цзіньпіна, особливо враховуючи напругу в цих відносинах Вашингтона і Пекіна, саме на цій стадії, так? Чи зважиться все ж таки, на вашу думку, Сі Цзіньпін приїхати до Сполучених Штатів? Ну, я думаю, проблеми, щоб він саме приїхав, в нього немає страху, що з ним щось зроблять. Це не питання Путіна, тому що хоча китайський режим також, ми знаємо, звинувачується в актах проти людства, злочинів, навіть геноциду проти уйгурів, в тому ж самому Сіньцзяні, придушення повстань там в Гонконзі, але він не здійснює відкритої агресії проти сусідніх держав на даний момент. І досить сильна держава, економічно сильна, політично, тому я зараз немає такої загрози особистої питання безпеки щодо відвідини Сі Цзіньпіном якої західної держави. Тут питання статусу і питання готовності до прямої розмови, тому що досить рідко відбуваються фактично раз в кілька років такі розмови, якісні розмови, в принципі, які набагато що впливають. Ми бачили такі зустрічі, які були минулої осені, які запустили цей процес, що почався вже через кілька місяців, так би мовити, потік китайських мирних ініціатив. Трошки. І зараз ми бачимо, як на мене, певний такий курс на те, що Китай хоче на цей момент все-таки певною мірою деескалацію провести, тому що Росія показала, як васал я Китаю, як його силова проксі-сила, не надто велику дієздатність самостійно діяти, до кінця йти і перемагати на даний момент. А щодо власного застосування особистої армії, Китай, з прикладу Росії, на яку його армія, на совєтські зразки, взорується, взорвалась. І з огляду на показники мілітарних реформ в армії, які йдуть, які продовжуються, потребуючи кілька років, припускається, що Китай зараз не готовий до якоїсь там сильної ескалації навіть на Тайвані. Для цього мінімум треба ще кілька років. Тому я думаю, це такий, поки що варто очікувати чергового такого спроби розрядки, хоч але в такому міні-форматі, тому що ті протиріччя, які є між Китаєм, китайським блоком і американсько-західним блоком, вони поки що ніде не діваються. Але щодо Росії, ми бачимо якийсь пошук компромісу, який проявляється в тому, що Китай відвідав той форум, і США, і Китай відвідали відомий форум Саудівської Аравії, миротворчий, який говорили багато хто, що це дійсно політично важливо з того аспекту, що там було багато представників ключових держав глобального півдня, але за кулісами важливо, що напряму спілкувалися представники Китаю і США. Пане Юрію, як ви вважаєте, під час цієї зустрічі хто буде головним? Хто кому ставитиме питання і диктуватиме умови? Тому що, ну, відверто, дві країни-лідерки, країни, які мають певне протистояння і політичне, зокрема. Якою ви бачите цю розмову?
Ну, я бачу, що ми можемо зорватися певною мірою на ті приклади, які були з часів Холодної війни. Тоді ми знаємо, навіть коли між СРСР та США були найбільш гострі моменти, майже до ядерної війни не доходило, але паралельно деякі були моменти якоїсь спроби розрядки, навіть не розрядки, а момент напруги, коли особисто ці держави вели проксі війни, чи в В'єтнамі, чи в іншій, він до Китаю. Там президенти американські до Москви літали, московські лідери там КПСС, московські ці більшовики до США. Тобто просто вважали на силу свого опонента, який, попри те, що він недружній, він має достатньо сили, щоб ним поважно говорити. Зараз таким контрагентом є Китай. Звичайно, на даний момент Захід може багато ж великий арсенал і при бажанні, і при політичній певній рішучості. Щоб обмежити можливості Китаю, вже зараз в Китаї великі проблеми економічні з рецесією, з проблеми з зараз криза іпотечна йде в ньому щодо забудов, щодо будівництва, з будівництва велике, багато будівництва зупинено, інші проблеми, але і він зараз залежний від зав'язаної торгівлі з Заходом. Але попри те, з огляду на демографічну, економічну і все більш зростаючу саме військово-політичну роль Китаю. У світі вони розмовляють зараз як такі конкуренти, але водночас і контрпартнери.